Сьогодні у випуску. Можливість залучення інвестицій для реалізації проєктів обговорювалася в ході робочої зустрічі в рамках виїзного прийому громадян, який провела в Ананівському районі начальник управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку Одеської обласної державної адміністрації. Музично-поетичний фестиваль під назвою «На сєвєрі юга», присвячений поету та пісняру Валерію Ткаченку, пройшов в Ананіві. Податківці Ананіва проводять роботу по сприянню процесу декларування. Можливість залучення інвестицій обговорювалася в ході робочої зустрічі в рамках виїзного прийому громадян, який провела в Ананівському районі начальник управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку Одеської державної адміністрації Діана Добрій. Як зауважила посадовець, за результатами життєдіяльності за 9 місяців 2017 року Ананівський район показав, що при сприянні та цілеспрямованій допомозі тут є можливості для покращення соціально-економічного розвитку району. Вивчити ці можливості і вжити заходів по наданню допомоги в реалізації проєктів мають намір фахівці Бюро регіонального розвитку, управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку Одеської обласної державної адміністрації. Кроме прийому граждан, звісно, ми змогли обсудити робочі питання із главою районної адміністрації, з начальником управління економіки. Вот. Нам це дійсно дуже важливо, тому що по результатам 9 місяців 2017 року показатели в Ананівском районе по многим пунктам очень интересны. Мне кажется, это такой этап, на котором нужна поддержка со стороны управления, со стороны Бюро регионального развития, сотрудник которого приехал сегодня с нами. И я думаю, что многие проекты, которые были запланированы на уровне районной администрации, могут быть реализованы в ближайшее время. За результатами робочої зустрічі за участю фахівців райдержадміністрації та міського голови Ананіва Павла Маковецького і ознайомлення з анкетами інвестиційних проєктів, які передбачають розвиток переробки сільгосппродукції, зернових, м'яса, молока, будівництво цивельного заводу, розливу питної води та інших напрямків, Діана Добродій наголосила, що розвиток району – справа перш за все самих його жителів. Розроблені райдержадміністрацією проекти визнали цікавими та перспективними. Звісно, розвиватися Ананівський район повинні самі жителі цього району, їм видніє однозначно. Ми можемо сказати некоторим взгляді зі сторони, але, тим не менше, це право жителей – бачити, в якому направленні розвивати. Але, тим не менше, ті ресурси, які є, їх дійсно потрібно використовувати правильним образом. Всі проекти очень интересные, которые подает районная администрация, которая на примете у потенциальных инвесторов. Это и выходцы из Ананьевна, которые жили в других городах, в других областях и сейчас хотят снова вернуться сюда и принести своему району, где они родились, какую-то пользу. И потенциальные инвесторы, которые рассматривают как интересные территорию в плане туризма и в плане производства и в плане переработки сельхозпродукции. Слід зауважити, що на протязі останніх двох років районна державна адміністрація постійно працювала над розробкою життєспроможних економічних проєктів, вела пошук інвесторів як серед власних підприємців, так і з залученням зі сторони. Проте в силу як об'єктивних, так і суб'єктивних причин далі проєктів справа не здвинулася. Саме тому голова райдержадміністрації покладає велике сподівання на сприяння у пошуку інвесторів з боку управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку Одеської державной администрации. Такие визиты необходимы, такие визиты важны, потому что мы обсуждали все те проекты, по которым мы работали два года, то есть что-то получилось, что-то нет, потому что ну, по субъективным и объективным причинам. Но мы дали информацию, и я надеюсь, что данное управление нам будет помогать в поиске потенциальных и внутренних, и внешних инвесторов для развития экономики, потому что экономика, она первична. Независимо, значит, какое административное устройство государства, либо это значит, то, которое сейчас есть, либо это та реформа, которая сейчас дышит нам в затылок, это реформа децентрализации. Ни одно административное устройство государства не может работать без определенного уровня развития экономики. А економічне розвиття впливає на всі сфери життєдіяльності району. Розуміючи стратегічну задачу по посиленню економічної спроможності району, Дмитро Маковейчук навів приклад, коли усі передумови для реалізації одного із проєктів є, а втілити його в життя заважає нестача коштів. І тут допомога обласних служб у пошуку інвестора була б дуже доречною та результативною. Конкретно, звісно, я вважаю, що потрібно використовувати ті ресурси району, які є.
Ну, опять же, вернемся к тому, что на территории района раньше работало 4 кирпичных завода. Для того, чтобы создать данное производство, у нас есть все необходимые ресурсы. Есть большие запасы глины, есть большие запасы песка. Нету самого основного инвестора, то есть того предприятия, которое хотело бы инвестировать в развитие данного производства. Они могут помогать в плане того, что они могут находить, значит, предприятия для совместной деятельности. Все-таки у нас тут есть предприниматели в Ананеве, которые хотели возобновить данное, как бы, ну, данную традицию производства кирпича красного, но не хватало, естественно, ну, как бы основных фондов, то есть ну, ресурсов для осуществления данного проекта. То есть если даже вот в этом проекте нам помогут найти партнера, то почему бы и нет, то есть надо как бы работать. За висновками самої Діани Добродій та директора комунального підприємства Бюро регіонального розвитку Ірини Вахрамєєвої, анкети інвестиційних проєктів, розроблені управлінням економіки та розвитку інфраструктури райдержадміністрації, цікаві та перспективні. І як запевнила посадовець, управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку включає їх у план своєї роботи. По суті, те заявки, которые были, мы убедились в их актуальности сейчас при беседе, о заинтересованности районной администрации, жителей района в реализации этих проектов. Ну и, по сути, будем их представлять как приоритетные для района и помогать искать инвестора. Это наша основная цель и задача. Мы постараемся найти партнеров с другой стороны границы, которые в интересном формате, наверное, представят ряд проектов совместно с проектами на территории Ананьева. Я думаю, что это тоже дополнительный объем финансирования, который может быть получен от Европейской комиссии, от Восточного партнерства. І достатньо ефективно можна отработати несколько направлень. В свою чергу керівник районної державної адміністрації запевнив, що у разі бажання приватного бізнесу розвиватися і працювати в районі, таким людям будуть створюватися усі сприятливі умови. Адже саме від економічної спроможності району залежить рівень життя його жителів і забезпечення соціальних гарантій. К сожалению, органи государственной власти не можуть займатися там ні производством, ні бізнесом. Они могут создавать условия для развития того или иного направления в районе. Конечно, вот в плане создания условий мы как бы готовы к сотрудничеству к любому инвестору. И вообще нам нужно какой-то там 18-й год как бы создать условия для развития частного предпринимательства у нас в районе. То есть мы готовы к сотрудничеству, мы открыты, мы всячески там, будем помогать издавать пылинки с любого инвестора, который будет привлечен в наш район. Ну вот, я думаю, в этом плане мы могли бы помогать. В ході візиту в район начальника управління інвестицій міжнародного та міжрегіонального розвитку Одеської державної адміністрації обговорювався і ряд інших важливих для забезпечення реалізації державної політики проблемних питань. Музично-поетичний фестиваль під гарною назвою «На сівері юга» відбувся в Ананєві. Назва його походить зі слів вірша відомого в Ананєві поета та пісняра Валерія Ткаченка, пам'яті якого і проводився фестиваль. Місцем проведення свята слова та музики вже традиційно став Ананівський історико-художній музей, а ініціаторами та організаторами – директор Олександр Шхалахов та давній друг музею і самого Валерія Ткаченка Олег Климчук, який в деталях знає про життя та творчість Валерія. Валерій Ткаченко є непересічною особистістю, дуже талановитим автором, виконавцем, дуже талановитим поетом, талановитим художником, талановитим співаком. Людина, яку свій час знали на Україні, він, ви знаєте, і ананівці знають, що він був і учасником Червоної рути першої в Чернівцях, він був неодноразовим учасником і переможцем всеукраїнського фестивалю «Оберіг» в місті Луцьк. Він був лауреатом премії Едуарда Багрицького, це обласна премія для поетів. Регалії достатньо. Я думаю, що могло бути набагато більше, але просто життя виявилось не таке вже і довге, і достатньо коротке. Для такої творчої особистості він би ще писав і співав би для нас всіх. Для того, щоб все те, що він створив, не забували, ми, ананівці, не забували його учні, він був вчителем історії в школі і гімназії. Ми свій час
почали робити вечори пам'яті. Буквально через рік-два після його смерті, в 99-му році, ми вже почали робити кожну року вечори пам'яті. І періодично, коли в нас є можливість, так ми робимо фестивалі. На жаль, із-за складних погодних умов не змогли взяти участь у заході гості з Кодими та Балти. А от делегація творчих особистостей міста Подільська була багаточисельною. Це були члени літературного об'єднання «Ліра», яке вже понад 20 років очолює Катерина Казначеєва. Декілька років друзі і родичі і шанувальники таланту Валерія Вікторовича Ткаченка проводять вечори пам'яті або другі якісь заходи, присвячені його життю і таланту. Декілька років такі заходи проводяться в Ананівському музеї. У 2011 році ми проводили фестиваль пам'яті Валерія Ткаченка, поетично-музичний, куди були запрошені гості з Подільська, тоді були гості з Балти, були ананівські виконавці і поети. А в цьому році ми вирішили, що можна було би також повторити такий захід, як фестиваль, і ми запросили до себе митців також сусідніх районів. Ну, погода завадила приїхати, ми дуже чекали групу з Балти і з Кодими, але приїхали наші друзі з міста Подільськ, це літературне об'єднання «Ліра» на чолі з Екатериною Казначеєвою, і прийшло багато наших ананівських авторів, і поетів, і виконавців. Вечір проходив в атмосфері творчої довіри та взаємного інтересу його учасників. Міський голова Ананіва Павло Маковецький поділився своїми спогадами про життя Валерія Ткаченка, з яким разом ріс та навчався. Детальна інформація про життя та творчий шлях Ткаченка була розміщена на стендах та експозиціях. Всі виступи поетів та аматорів-виконавців були яскраві і талановиті. Відсутність журі та відмова від проведення конкурсу серед учасників надала авторам більш вільний простір для самовираження. Вікова категорія учасників різнилася, як і їх професійна діяльність. Свідченням тому наш співрозмовник, посадовець Подільської міської ради, з душею та серцем поета Петро Лютенко. Я пишу, публікуюсь ще з 90-х років, минулого століття вже. Довгий час був і нас і зараз залишаю членом літературного об'єднання «Промінь». Це при газеті «Котовські вісті». І одночасно ми співпрацюємо з літературним об'єднанням «Ліра», яке представила сьогодні Катерина Казначеєва. І фактично беремо участь у всіх заходах. Учасниками зустрічі були і вдова Валерія Ткаченка Тетяна та дочка Катерина, яка, як і покійний тато, пише вірші та має багато творчих нахилів і талантів. Їх присутність додала заходу особливої значимості. Вони передали музею сімейну реліквію – головний приз всеукраїнського фестивалю «Оберіг», переможцем якого був Валерій. Мені дуже приємно, що вдова митця Тетяна Георгіївна Жмихова подарувала нам музею, подарувала цю винагороду з побажаннями подальших успіхів і проведення подібних заходів. Ми дуже їй вдячні, тому що це реліквія. Я вважаю, ну, в Україні от це штучно. І можна буде на доповнення про Валерія Ткаченка, матеріали є в музеї, у нас зберігається гітара його, дякуючи Олегові. А зараз буде і ця винагорода. Завдячуючи організаторам фестивалю за можливість взяти в ньому участь, самовиразитися у творчому плані, розширити коло знайомих та однодумців, разом з тим Петро Лютенко виразив сподівання на подальшу творчу співпрацю з ананівцями і зазначив велику заслугу у розвитку творчого та культурного життя в Ананіві директора музею Олександра Шхалахова. Ми частіше буваємо в Кодимі, скажімо, в Балті. Балта до нас приїжджає, Кодима. І наше літературне об'єднання, наші представники їдуть туди, вони до нас. Але я думаю, що на майбутнє, на перспективу, ось я знаю ваш Олександр Шхалахов, ми познайомились з ним, він був у нас на осінні в Бірзулі. Переглядаю його сайт періодично, дивлюся, як він теж висвітлює творчу частину життя вашого міста, дуже цікаво. Я думаю, що на перспективу така співпраця не тільки можлива, а вона буде і корисна для кожного з нас. Організатори заходу щиро вдячні як безпосереднім учасникам фестивалю, так і тим людям, хто сприяв його проведенню. Я вважаю, що захід вдався нам. Я би хотів назвати тих, хто був у нас в гостях. Ми були раді бачити в Ананію Петра Лютенка, Олексія Цибулько, Людмила Курченка, Тетяну Таланцеву, Олена Осадчу, Наталію Кулик, Світлану Пірогову, Юрія Пірогова та Юрія Куликова. Це гості з Поділля. А за Ананію були присутні Любов Рудковська, Анатолій Середа, Сергій Дембіцький, Катерина Ткаченка, Поліна Залужна, Олександр Галіханов, Олена Бондарчук, Анастасія Якушева, Олександр Осецький, Олена Якименко. Тобто доволі представницька була така група іменно ананівських авторів і виконавців. Я також хотів скористатися нагодою і
подякувати міському голові Ананіва Павлу Іллічу Маковецькому, а також директору нашого ринку і колективу кафе «Нива». Вони доклали своїх зусиль, що ми гідно зустріли наших гостей. Будучи людьми творчими, Олександр Шхалахові друзі мають багато планів на майбутнє. Планів у нас багато, і якби, по-перше, було навіть таке побажання, щоб зробити такий фестиваль регулярним. Він має назву «На севері юга». Це строчка із стихотворення, із пісні самого Валерія Вікторовича. Я вважаю, дуже удачна, вона характеризує наше навіть географічне і літературне, пусть вже буде містоположення. Тому я вважаю, що головне, щоб ми частіше зустрічалися в колі друзів. На згадку про фестиваль, окрім гарного настрою, грамот та нових знайомств, його учасники отримали свої рідні сувеніри у вигляді фотокартки з видами Ананіва та символічним дзвоником, які дбайливо та креативно виготовила Наталія Білякова-Шхалахова. Розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2016 року, яка триватиме до 1 травня 2017 року. Як пояснює заступник начальника Подільської об'єднаної державної податкової інспекції в Ананівському районі Ігор Голубенко, у 2017 році декларування доходів пов'язано з виконанням платниками податку на доходи фізичних осіб норм Податкового кодексу України із змінами та доповненнями, згідно з яким громадяни зобов'язані подати або мають право подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи за наслідками звітного податкового року для отримання податкової знижки та повернення частини сплаченого ними із заробітної плати податку. Мета декларування – це насамперед це конституційний обов'язок кожного громадянина України. І ну, так як вже з січня 2018 року стартувала кампанія декларування, то кожен свідомий громадянин, який отримав доходи у 2018 році, які не були оподатковані належним чином згідно податкового кодексу, повинен задекларувати свої доходи, подати декларацію в відділення і обраховувати податки і сплатити їх до бюджету. Податкова декларація про майновий стан і доходи, отримані громадянами у 2016 році, подається до 1 травня поточного року. У 2017 році платники податку на доходи фізичних осіб, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками діяльності 2016 року, податкову декларацію можуть подавати упродовж всього року. Декларація подається громадянами до податкової інспекції за місцем реєстрації. Крім того, як наголошує Ігор Голубенко, подати декларацію можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку. Зокрема, це громадяни, котрі сплачували протягом минулого року за навчання закладами освіти, страхували себе або членів сім'ї, сплачували внески у недержавні пенсійні фонди, перераховували кошти у вигляді пожертвувань неприбутковим організаціям, всиновлювали дітей, сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом та інше. Таким громадянам надано право подавати декларацію на податкову знижку та отримати повернення частки сплаченого протягом 2017 року в бюджет податку на доходи. Податкову декларацію, значить, повинні до норм Податкового кодексу подавати, значить, це дві категорії. Це особи, які зобов'язані подати річну декларацію, та особи, які ну, значить, мають право подати податкову декларацію добровільно. Значить, різниця? Ну, різниця в тому, що значить, ті особи, які повинні зобов'язані подати річну декларацію, це ті особи, які значить, отримали доходи, як я казав раніше, і від контрагентів, і не були не сплачені податки. А особи, які мають право подати декларацію добровільно, це є в Податковому кодексі, значить, податкова знижка. Тобто мають подати право декларацію громадяни, які протягом 2017 року сплачували за навчання, за іпотеку, інші, значить, платежі до бюджету, які визначені в Податковому кодексі і мають право на податкову знижку. Форма податкової декларації та інструкція щодо її заповнення затверджені наказом Міністерства фінансів України. Декларація складається з 7 розділів та 2 додатків. Отримати декларацію можна безкоштовно в органах Державної податкової служби, а також роздрукувати з веб-порталу Фіскальної служби України. Головний податківець району зауважив, що з 1 січня 2018 року зміст декларації дещо зазнав змін. Допомогу в заповненні та консультацію з питань оформлення податкової декларації можна отримати у фахівців податкової, а подавати декларацію можна як на паперовому носії, так і у електронному вигляді. Декларація
має друкований вигляд. Тут є, значить, повністю всі реквізити, які повинні заповнити громадяни. Це загальні відомості, перший розділ, доходи, які включаються до загального річного податкового доходу. Також тут йдуть доходи, які не включаються до загального річного доходу. І зобов'язання, які розраховуються з податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Тобто, згідно граф, все тут наявно видно. В разі, якщо громадянин не може самостійно заповнити декларацію, є встановлені зразки, значить, наші фахівці надають методологічну і практичну допомогу, консультації щодо заповнення декларації і приймають декларації особисто від громадян або уповноважених осіб. Також громадяни мають право надіслати, декларацію до податкового органу за місцем свого проживання поштою, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання декларації, і також надати засоби електронного зв'язку з використанням особистого електронного підпису. До речі, податківці Ананіва з метою широкого охоплення населення району декларуванням минулого року на базі сільських рад створили спеціальні групи з питань консультування та сприяння декларуванню. Це дало позитивний результат і сприяло сплаті податків. Минулі роки нам сільські ради допомагали і, такими первопроходцями, були це Шимківська сільська рада, Перша сільська рада, Друга сільська рада, Гандрабурівська сільська рада і Долинська. Це найбільші, високі показники подання декларацій громадянами цих сільських рад. Також сплата податків відповідно. Закликаючи усіх свідомих громадян не зволікати з поданням декларації і не лишати це на останній день, Ігор Голубенко нагадав, що перед поданням декларації можна попередньо звернутися за телефоном до податкової інспекції за місцем реєстрації та додатково з'ясувати всі незрозумілі для платника податку питання щодо порядку заповнення та надання податкової декларації.